Наймолодший військовий батальйону у Тернополі поховали 19-річного сапера. Жителі громади можуть безкоштовно пройти обстеження у пересувній клініці. З Гонконгу до Тернополя китайський волонтер допомагає переселенцям. Прощалися із 19-річним сапером 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Віталієм Матичаком у Тернопільському домі печалі. Тут зібралися його побратими, родина, друзі та знайомі. Майор Іван Бондарев каже, познайомився із Віталієм на службі. Він підписав контракт із Збройними силами України за 3 місяці до повномасштабного вторгнення російських військ. Він служив в саперному взводі. Це люди, які проводять розмінування території, які прокладають коридори в цих мінних полях, які облаштовують позиції. Ну, був дуже відповідальний, такий дисциплінований військовослужбовець, дуже постійно веселий, ніколи не сумував, завжди був на позитиві. Ну і шкода, що коли він загинув, буквально за пару днів, перед тим йому виповнилося 19 років. Фактично це був наймолодший військовослужбовець нашого батальйону. Із дому печалі тіло військового повезли на Миколинецьке кладовище. Там майор Іван Бондарев розповів, як Віталій Матичак загинув. 15 жовтня наші танки мали йти в наступ на село Берестове, це кордон Луганської Донецької області. Вночі для того, щоб розчистити проходи в мінних загородженнях, висунулася група саперів, в складі якої був Віталій. На жаль, наша група натрапила на ворожий секрет, зав'язалася стрілянина і Віталій загинув. Поховали Віталія поряд з іншими військовослужбовцями, загиблими у російсько-українській війні. Віддати йому останню шану приїхав голова Збаразької громади Роман Полікровський. Каже, батьки бійця родом зі Збаращини. Вони є виходцями з нашої громади, з власне села Травневе. От це батько, а мати села Охрімівці. От і ну, ми, як і за кожним нашим героєм, який є з Збаращини, ми завжди приєднуємось до чину похорону, от, для того, щоб розділити цей біль родини. От, і, власне, він один з наймолодших з цих героїв, які загинули вже зараз після початку цієї активної фази. Сусід Віталія Юрій Фургала каже, знав хлопця з малку. Дуже хороший хлопець. Сам пересміливий. У військового лишилися батьки, молодший брат та дівчина. Діана Качуровська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Клініка на колесах від Міжнародного благодійного фонду «Дар життя» приймає жителів Великогаївської громади. Там можна отримати консультації педіатрів та стоматологів, обстежити серце, перевірити зір та слух, зробити аналіз крові, пролікувати зуби. Про це розповіла реєстраторка клініки Людмила Войчунас. За її словами, першими оглядають дітей із пільгових категорій. З понеділка до них звернулися вже 70 осіб. Планують працювати у Великих Гаях до 28 жовтня, а далі зупиняться у Тернополі. До Великогаївської громади відвідали Козівську, Купченецьку та Озернянську. 59-річний волонтер з китайського міста Гонконг Семмі Соу приїхав допомагати Тернопільському благодійному фонду «Карітас». Чоловік розповідає, знає про війну в Україні з новин. Вирішив приїхати і допомогти. Деякі люди казали, ти можеш просто надіслати гроші. Так, це правда. Гроші – це важливо. Але я всім серцем хотів приїхати сюди, щоб залишитися з вами хоча б на деякий час. Я зроблю все, що зможу. Я написав, що можу бути водієм, можу роздавати їжу чи одяг, будь-що. І в липні Карітас Тернопіль відповів мені, що мене запрошують приїхати та приєднатися до них. Я почав дуже панікувати перед приїздом сюди. Звісно, дехто з моєї родини почав підбадьорувати мене, а дехто казав, що я не зможу. Можу багато допомогти. Я буду тільки турбувати людей. Але я досі думаю, що може мій приїзд дасть якусь психологічну підтримку людям тут. Волонтери Карітасу разом з Семі вже були у Великогаївській громаді. Там роздавали допомогу переселенцям. У Тернополі в приміщенні благодійного фонду Семі формує гуманітарні набори, розповідає соціальна працівниця Карітасу Наталія Процик. Ми долучаємо його до виїзду на громади, де, власне, Семі долучається до видачі гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Також у нас будуть відбуватися події тут у Карітасі Тернопіль, зокрема, зустріч із волонтерами. Також плануємо захід, який буде присвячений для наших працівників. Семі буде розповідати про свій досвід праці у Карітасі Гонконг, також поділиться
своїм досвідом. Так, ми порівняємо діяльності різних Карітасів, зокрема Карітасу Гонконгу. Так, я думаю, що це дуже цікавий досвід для нашого фонду, тому що ми вперше приймаємо таких волонтерів з інших країн. У Тернопільському Карітасі Семі волонтеритиме 3 тижні. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ми зараз стоїмо біля теплогенератора, яка має потужність порядка 2,5 мегаватти. 2,5 мегаватти – це 300 кубів газу в годину. Таких в нас тут є три теплогенератори, які всього-навсього споживають замість 1000 метрів кубічних 3 тонни полови. Ця система повністю автоматизована. Вона потребує мінімальної людського втручання, бо сушіння зерна є надвідповідальним. Воно має бути в межах похитки 0,5%. Це підприємство працює завдяки утилізації біовідходів 8 років. Зерносушарки під'єднані до теплогенераторів. Директор підприємства Іван Іскерський каже, цього року повністю замінили природний газ. Замість нього спалюють полову. Тобто за сезон ми, якщо одна сушка в годину брала десь порядка 300-350 метрів кубічних газу, а візьмемо 5 сушок, це 1500, а вдома ми уявляємо, скільки це газу. Головний інженер підприємства Володимир Кокітко показує, як працює теплогенератор. Головний механік запускає управління теплогенератором, виставляється температура, яка нам потрібна для виходу. Ми знаходимося біля теплогенератора потужністю 2,5 мегаватти. Це в нас великий бункер, в якому розміщені змішувачі, які не дають можливості заляганню цього продукту, який ми спалюємо. Можемо наблюдати, як конвеєрна стрічка транспортує паливо до розподільчого бункера. Ми зараз можемо глянути, як проходить саме горіння в котлі. Ми маємо велику кількість вентиляторів, які дозволяють нам закрутити цю полову в самому котлі, для того, щоб було більш збагачена суміш палива. Вентилятор 12-го номера, який забирає всю лишню температуру і транспортує її в сушку. А ось це паливо для генераторів. За добу спалюють від 3 до 5 вантажівок полови, розповідає Володимир Кокітко. Тут є елеваторні відходи різного типу. Тут є як соняшникові, соєві, кукурудзяні, пшеничні, ячмінні. Найкращі елеваторні відходи – це є соняшникові і ріпакові. Вони саме більше мають калорійність за рахунок того, що з олійних культур. Систему управління зерносушарками розробили працівники Тернопільського педуніверситету. Один із розробників – кандидат технічних наук Микола Рутило. Ось це деталі найновішого теплогенератора. Його потужність 6 мегаватт. Цей генератор даватиме тепло для найпотужнішої на сьогодні сушарки, розповідає Володимир Кокітко. Буде працювати в парі з сушаркою А1 DS550. Він має видавати нам температуру близько 150 градусів в кількості 140-130 тисяч кубів на годину. Такий генератор може зекономити за сезон природного газу на 50 мільйонів гривень, розповідає доктор технічних наук Валерій Федорейко. Це він разом зі своїми колегами розробляє генератори-утилізатори. Ми пропонуємо своїми технологіями альтернативну енергетику, зелену енергетику, витісняти з енергоємних процесів природний газ і перенаправляти його десь в побут і в інші місця, там, де він більш необхідний. А питання сушіння зерна, випалювання цегли, обігрів теплиць, великих виробничих приміщень – це треба все переводити на чисту енергію. Свою технологію показують науковцям з Дніпра та Харкова. Далі, каже, будуть разом працювати, щоб її удосконалити. Зараз генератори-утилізатори дають тепло. Далі науковці хочуть виробляти ще й дешеву електричну енергію, розповідає професор Дніпровської політехніки Олександр Бешта. Я електрик по спеціальності, то я хотів би використати цю технологію для генерації електричної енергії.
Для цього планують сконструювати повітряну турбіну. Над такими розробками вже працюють у Харкові, розповідає директор Інституту проблем машинобудування Національної академії наук Андрій Русанов. У нас є розробки в нашому інституті, і вони в деякій мірі є ноу-хау, завдяки чому ми можемо дуже економічно розробити надбудову на все це, яка буде давати ще електроенергію. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Добрий день. Добрий день. А ми знов до вас. Привіт. Так? Дивись, хто з нами сьогодні. Що допомогти? Тетяна Українська разом з сім'єю прийшла у волонтерський центр у Тернополі. Тут вона разом з іншими допомагає українським військовим, готує для них продукти та необхідні речі. Поки її син грається, вона пакує мікси з продуктів, що не псуються. Тетяна з сім'єю волонтери з 2014 року. Каже, коли почалась повномасштабна війна, найбільше боялася за сина. Вони прожили в частково окупованому місті під обстрілами приблизно місяць. У темний час неможливо було вийти, бо тебе пристрілять одразу на вулиці. Малому мої друзі дістали воду очищену, ми давали йому очищену, а саме пили ту, що позливали з батареїв. Інколи нам ще допомагало те, що один раз пішов сніг і його не висушило, а почала йти оттепель. І ми цей сніг змогли перетопити у воду. Тетяна каже, їжу готувала на вогнищах, часто під мінометними обстрілами. Відкидало ударною волною, інколи у двері, бо я легка. Мені запам'яталось дуже суп, який ми варили з напівпротухших курячих голів, який ми робили гострим, щоб ніхто не потруївся. Сім'я жила у квартирі кумів. Туди переїхали, аби бути подалі від обстрілів, розповідає жінка. Каже, невдовзі на багатоповерхівку, де вони жили, скинули авіабомбу. Згодом через обстріли впала стіна у квартирі кумів. Син Тетяни, Сашко, розповів, також пам'ятає ці вибухи. Ми вбігали від самолітів, а ти стрибітелі їх. А ще від кого ми ховалися? От Путіна. Виїжджала з Маріуполя сім'я 20 березня. Я прикривала дитині очі, щоб він все це по своєму шляху не бачив, бо там частина тіла, там нога, там рука, там спалена машина, в машині сидить чоловік з головою на кермі. Тетяна каже, довелося проїхати понад 30 блокпостів, на яких чоловіків роздягали та обшукували. Але оскільки вони були з трирічним сином, їх пропускали швидше, розповідає жінка. Дуже їх наше прізвище вражало кожного разу, і вони збігалися, вони звали одне одного, дивись. Ну, чоловік жартами їх засипав, казав, що ну ти з яким прізвищем народився, ну що, ти його вибирав чи не вибирав? Ну, в мене таке прізвище, так і що. Згодом сім'я доїхала до Запоріжжя, а зараз живе у Хмельницькій області. До Тернополя волонтери приїжджають щоразу на завантаження мікроавтобуса для військових. Завантажує авто свекор Тетяни Олександр Український. Помагаю своїм дітям волонтерський, щоб швидше визволили наш Маріуполь. Тетяна іноді вирушає в дорогу сама. Вона допомагає і військовим, і дітям, які з батьками залишилися під обстрілами чи на окупованих територіях. Бусик я, наприклад, не водила. Так ніколи. Довелося сісти вже за цей. Найбільше зараз військовим потрібні генератори та рації, розповідає жінка. Каже, їздить до українських бійців приблизно раз на два тижні. Крайня її поїздка була до Костянтинівки Донецької області. Цього разу приїжджала, вони вже питають, а коли ти ще приїдеш? А коли тебе ще чекати? На запитання, чому займається волонтерством, жінка відповідає так. Я люблю свою Україну, я люблю те, ким я являюсь, так? І я хочу, щоб було майбутнє і в мене, і в моєї дитини, і у нас усіх. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопільщина. Що робити, коли зникло водопостачання? Першочергово необхідно перекрити всі крани. Запасіться питною водою. Вживати та використовувати для приготування їжі бутильовану питну воду, яка продається в магазинах. В жодному разі не рекомендовано вживати воду з відкритих водойм, лише для технічних цілей. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.